24. Короче, вытянул и поршень. Два подшипника полетело на поршне. Сейчас покажу. А, нет, то с той стороны щетка, тут тоже, наверное, было. Один вот тут сразу. Ну, может, не сразу, а несколько тюків зробив, та й напав, залетів, аж он його загнало туди. А, і, кстати, кому надо, гайки підходять із того, із газона, з тормозів, де колодка. Бо ми купили їх, а гайки скільки? Дві у нас не було, да? Дві гайки не було. І потім почали шукати от з тормозів, з газона, де колодки стоять, підходять гайки. Ну, а як міняти, то треба повністю нож, тут пластину знімати. І почало гупати воно у нас, ну, витирати, коротше, він вже пішов. І оту доску, де ходить поршень, тоже з'їло. Ну, вже останнє дотюковували своєї. Так вийшло. А де ти той викинув чи ні? Та старий. Чи новий оцей? Я вкинув вже. Коротше, таке, як його ніхто там, мабуть, і не мав. Не знаю, вип'ю щось. Ось що. Може він чи пилякою набився, чи... Чи просто йому прийшов капець. Кстати, сьогодні праздник. Ну, як праздник. Діти в школу пішли. Крутимо. Роліка два відірвало. Так що, роботаємо. До батька, мабуть, дзвонять. Ну, то вже складаємо. Пікувати. Короче, це ще може походити. Старі. Що, складаємо? Чи ти дожав? Дожав зі сюди. Іду, болгарку несу. Отрізать. Ну і заразом вирішили наточити ножі. Вони тут, звісно, вже вироботка, мабуть, трохи є. Я думаю, видно. Зазубень. Тут начебто нормально. І він двохсторонній. Ви як бачите. Він, це той, що від шахти стоїть. А той, що на поршню, він не перекидається ні туди, ні сюди. Ну тут три болта відкрутив. Ось направляючі два поставив. Якби не сложно, ну. А і доработка, он батько ящик зварив. Щоб не бігати, він уже сюди. Ну таке. Всі запчасті там, шестеренки там, съемники. Ну так нормально. Защелка, каже, як заводська. Кажу, давай, ну, покажи. А, спіймав чи не спіймав? Раз. Ну, конечно, трошки мешає. Бува. Ну, нормально. Вот така доработка. Ще треба, що в ньому поміняти коліщатку. Немає там, як тюки йдуть. Уже то один тюк більший, то другий менший. Десь, мабуть, вже вироботка в зубах. Що бувало? Оце, мабуть, було, що поршень лупасив, криво йшов, більше всього, що нитку витягував із того, з грейфера. Ну, зараз поставимо і туди далі, я не знаю, чи він буде сьогодні їхати, чи ні. Так, а я буду зараз збирати. Зараз він принесе нож. Нож ставимо сюди, тобто сюди кришку, і тут раз, два, три, чотири, і тут
Раз, два, три, четыре тоже болта. И все. И делаем впихуемо, впихуемо. Вот туда надо запхнуть нам. Вот ту шахту. Так что, кому интересно, наблюдаем далее. Дальше результат. А, и еще по ценах. Один подшипник такой. 400 с чем-то. Все, впишу я. Ну и грейфер один, там ото, оця пластина, і там ще два таких штучки, получається 1500. Ну, так, на замітку, кому інтересно, щоб готували гроші. Дотюковуємо люцерку, тут два огорода, на одному 47 вийшло, тут не знаю, не считав. Поначалу то трошки було розв'язано, ну поршень все одно щось стукає, не можемо понять, чого він стукає. Вже дотюкували на сьогодні поки, а там завтра, якщо що, розберемося, подивимося, чи він так гупає. Наче і ролики ж поміняли всі, і... Там я скільки казав? 10? Ну я зараз посчитаю і подивимося. Короче, не знаємо, чи він гупає. Надо глянути. Може, підшипник. Або трещотка. Ще бувають. Виділюється. Як завжди. Як в житті. Просто нічого не було. Люцерка офігенна. Зелена, з листочком. Так що так. Ну, зараз вяже вузли нормальні. Ото раз не на нитка, як ото екс. Та бачив, треба дивитися. Ну, перейшло, бачив, де стало як тепер. Грейфер. Все, давай. Все? Шабаш? Все на все? А куди ти? Зачем ти його відкидаєш? Пиво пить, давай. Зачем його відкидати? Ти ж так. Та я не проїду там. А, там ще нижче. Зараз по нозі мені не вдасть. Короче, то такі діла. Надо опять мне надивиться, где он черкает, да? А может выработка вот сейчас теперь в этой, блин, планке, понял? И съезжает чуть-чуть и в набег, понял? Не понял, или ножика там где они есть? Ножик какой? На самом деле. На поршню? А ну оп, а ну ще чуть-чуть. Та ти знаєш, там і зазор. Така треба. Не знаю, може там де зуби. Ну ролик цей стоїть уже начебто на місці. А, це направляючийся, він по другій доски йде. Ну, надо дивитися. Надо витягнути люцерку і глянути. Поїхав. Все, всім удачі, здоров'я. І з праздником, щоб всі
умні були і считати вміли. Так, добре. Всім пока, всім здоров'я, всього хорошого. Ми поїхали додому.